Телеканал КРТ представляє. Вітаю всіх! На Україну дивиться весь світ. А от якими очима, ми дізнаємося зі мною, з Русланом Коцабою. Між виданням «Заборона» та громадською організацією «StopFake» розгорівся справжній скандал, який дійшов навіть до Заходу. Після однієї з публікацій на головну редакторку «Заборони» Катерину Сергацькову колеги вилили шквал критики та перейшли навіть на особисті погрози. Їй довелося виїхати з країни. Подробиці далі в нашому сюжеті. В Україні залякують журналістів. Під загрозами фізичної розправи опинилася головна редакторка сайту «Заборона» Катерина Сергацькова. Причиною став матеріал цього медіа про ймовірні зв'язки окремих учасників інтернет-проекту StopFake із представниками неонацистських рухів. У відповідь у StopFake звинуватили «Заборону» у спробі дискредитації. Поворотним моментом став допис у Facebook журналіста Романа Скрипіна, колишнього колеги Сергацькової. Він назвав Катерину агентом Кремля та опублікував її фотографії разом із сином. У коментарях до посту Скрипіна посипалися погрози та образи на адресу Сергацькової. І навіть була опублікована її приватна адреса. Врешті журналістка була вимушена залишити Київ, як вона сама пояснила, через відчуття небезпеки для власного життя. На захист Катерини Сергацькової виступили незалежні журналісти під назвою «Ініціатива 34». Вони закликали Національну поліцію негайно розслідувати інциденти з погрозами на її адресу. Водночас, за інформацією видання «Заборона», правоохоронці досі бездіють. До негайного розслідування українську владу закликало у світовій правозахисній організації Human Rights Watch. Занепокоєні ситуацією також у міжнародній організації Amnesty International. Реагують на інциденти світові ЗМІ. Зокрема, у Deutsche Welle озвучують думку, що цей скандал показав проблему України – лояльність до окремих праворадикальних рухів. З нами на зв'язку журналіст, правозахисник Олег Музика, який проживає у Німеччині. Олег Музика, журналіст-правозахисник, отримав статус біженця у Німеччині. Доброго дня! Здравствуйте! Пане Олеже, чи погоджуєтеся ви із думкою, озвученою в Deutsche Welle, що в Україні присутня лояльність до окремих праворадикальних рухів? Чому, на вашу думку, влада покриває такі рухи і чому правоохоронці не дають відповідної оцінки діям праворадикалів? І, на вашу думку, як запобігти кібербулінгу? Ну, я ознайомився з цією статтею, яка була на Deutsche Welle. Спасибо вашій редакції. Потому что на самом деле меня Deutsche Welle заблокировала и не дает возможности комментировать в социальных сетях, в частности Facebook. Мне не дают возможность комментировать статьи, которые печатает Deutsche Welle на русском языке и на украинском языке. Что хочется сказать? Я наблюдаю за той ситуацией, которая разворачивается в Украине вокруг средств массовой информации, и также наблюдаю за информацией, которая поступает в самой Германии о событиях в Украине. И могу с уверенностью сказать, что меня даже посетила странная мысль, как это вообще немецкие СМИ написали о украинских националистах, о том конфликте, который разгорается между двумя изданиями в Украине. Потому что на протяжении 6 лет, которых я нахожусь здесь, в Германии, то вижу следующую ситуацию, что здесь официальные власти, большинство политиков, наоборот, поддерживают все то негативное, что происходит в Украине. Но под соусом, который преподносится для европейского зрителя, это называется построение демократии. А почему в самой Украине не рассматривают эти вопросы, которые связаны с нападениями на украинских журналистов, могу с уверенностью заявить то, что и нынешняя власть во главе с Зеленским сегодня держится у власти благодаря вот этим маргинальным небольшим группам, но очень агрессивным, которые диктуют вот такую повестку дня жизни государства Украина и большинству граждан Украины. Поэтому нынешняя власть заинтересована в том, чтобы существовали вот такие агрессивные националистические формирования, которые будут
вести такую репрессивную политику против журналистов, против вообще людей, занимающихся какой-то общественно-политической деятельностью, которые имеют свой взгляд на происходящее в Украине, который отличается от официальной политики нынешней власти Украины, вот уже на протяжении, повторяю, 6 лет. А как бороться с этим явлением, которое имеет интернет-травлю, я рецепта никакого дать не могу. Почему? Потому что я очень часто в социальных сетях, на странице вот Facebook, попадаю под блокировку, потому что вот это вот украинское отделение, которое наблюдает за страницами социальных сетей, в частности Facebook, оно финансируется, получает гранты от европейских всевозможных структур. Германия, это вот здесь оказывает им это фонд Биоля, Конрада Аденауэра, поэтому они заинтересованы в том, чтобы такая структура существовала, которая будет фильтровать все, что противоречит европейским взглядам на построение вот такой вот демократии в Украине. Пане Олеже, дякую, але мене насторожило ваша думка про те, що вас особисто заблокувала Deutsche Welle. Це ніби якби демократичний засіб масової інформації, як ми думали, як я думав до сьогодні. І в зв'язку з тим, що ми з вами завжди зустрічаємося, чи в Страсбурзі, чи от в Берліні неодноразово зустрічалися, у Брюсселі. І я знаю, що ваша така активна позиція про тому, що ви завжди чітко стараєтесь поширювати саме для західного глядача і слухача інформацію про те, що у нас витворяють неонацисти чи праворадикали, як їх тут зараз делікатно називають. На вашу думку, от яку ви можете зробити кореляцію між тим, що зараз теж і в там, де ви зараз знаходитесь, в Німеччині, піднімає голову, ну, відверто скажемо, нацизм, так? Ну, уже в такій новій оболонці неонацизм. І в Украине зараз та сама беда. Я, конечно, внутреннюю политику государства Германия стараюсь особо не комментировать, так как я являюсь официальным политэмигрантом в этом государстве. Да, они мне дали возможность здесь находиться и вести свою деятельность по направлению к своей родине, да, к Украине. Вот. Но все же, когда я в социальных сетях с информацией, где говорится о событиях в Германии и начинаю их комментировать, то тут же получаю массу сообщений о том, что я должен собрать чемодан и отсюда уехать, что я пользуюсь всеми благами государства Германия. То, что сегодня происходит, это связано с тем, что построение вот этой вот демократии, в частности, в Германии, оно как-то затянулось, и им кажется, что здесь уже все настолько хорошо и свободно, что государство переполнили, государство Германия переполнили количеством иммигрантов. Потом усугубляется вот этот экономический кризис сегодня. И, конечно, на первый план выходят те люди, которые говорят: а мы знаем, как исправить все, мы знаем, как это все изменить, государство Германия. И поэтому они получают свой ярлык здесь тоже, что это экстремистские направления в Германии. Но вы знаете, я бывал на многих акциях, мероприятиях, и когда я вижу два лагеря, один, который называют правого толка, а второй лагерь называют левого толка, антифа, то между ними разобраться, те одинаково обычно одеты там, в темном, те в балаклавах, как у нас в Украине, те друг друга кричат, нацисты. И агрессия идет с обеих лагерей. Поэтому очень опасно находиться между ними как журналисту, как блогеру, потому что ты можешь не понравиться ни одним, ни другим, и попадешь под хороший прессинг и давление. А здесь очень
хорошо научилось управлять всеми этими течениями, что левыми, что правыми. Оно их умеет на всевозможных акциях, мероприятиях. Вот буквально 1 августа 2020 года в Берлине был массовый марш. По разным оценкам полиция говорит, что 20 тысяч, а организаторы говорят 1 300 000. Да, ну такой разбег. Вот, то старались испортить эти марши вот такой вот краской. И уже обычные граждане Германии, которые хотели бы высказать свое мнение в этом же марше, да, там несогласие, то они уже с опаской смотрят по сторонам. Есть агрессивные молодые люди, которые приведут к столкновению с полицией, можно быть задержанным, пострадать. Поэтому вот это вот такие вбросы агрессии в марше стараются сбить накал общественно-политической жизни в Германии. Пане Олеже, щойно якраз я собі подумав, що дійсно була ситуація з Версальським миром, який, звісно, не задовільняв Німеччину. І ми знаємо потім, коли німці захотіли військовим методом в 39-му році вирішити ситуацію, настільки погано потім і для самих німців це завершилося. І, скажіть, будь ласка, вже повертаючись до українських реалій, на вашу думку, чому немає між українськими навіть журналістами солідарності у ставленні до ультраправих тих активістів, називаємо так делікатно? І, врешті-решт, чому влада нам не допомагає, чому влада нас не захищає? Адже ми ж для людей працюємо. Ну, в начале нашего разговора я сказал, да, что и нынешняя влада держится у власти благодаря вот этим ультраправым. Поэтому не ждите журналисты, которые имеют отличительную точку зрения от нынешней власти в Украине, что вас будут защищать, что вас будут там оберегать, да. Поэтому власть заинтересована в том, что были вот эти группы, я повторяю. Но почему нет среди журналистов солидарности? Ответ тоже он на поверхности, в принципе. Каждый журналист работает в каком-то издании или на там, телеканале. Да? И поступают средства на содержание этих каналов от определенных там, групп. В Украине это говорят от олигархов, да, от каких-то политических сил. И, естественно, они поют то, что им заказывает хозяин, будем так говорить. Я здесь заходил в объединение «Журналисты без границ». Да, вы знаете, оно такое всемирное такое движение. Ну, я был разом с вами там. Я был разом с вами там. Да. И, вот. И когда как раз вот было давление на ваши телеканалы, на 112-й, КРТ, ЗИК, да, знаете, вот когда был обстрел телеканала 112, и я пошел к журналистам туда и хотел с ними поговорить о том, что давайте проведем вот такую вот конференцию, пригласим журналистов с Украины, с Германии, поговорим на тему возможности работать журналистам без давления, как вы называете, журналисты без границ. Я услышал миллион отмазок о том, что, извините за это слово, о том, что у них нет времени, что занято помещение, что сегодня много людей в отпусках. То есть и они ушли от этой темы, не согласились над этой темой работать. Также, когда, Руслан, вам была Ахенская премия присуждена, я также заходил к ним, журналисты без границ, пытался с ними побеседовать, поговорить на эту тему, чтобы возможность была открытой дискуссии, чтобы вы свое мнение высказали. Они тоже мне отказали в организации этого мероприятия. Но в то же время я наблюдаю, когда их организовывают под российское посольство здесь, в Германии, да, там приезжает какой-то оппозиционный политик или депутат,
с Россией, то находятся сразу и камеры, и журналисты, там десятки их стоят, снимают одного-двух каких-то там людей, которые высказывают какой-то протест, но зато они все вместе вот организованно выступают. То есть если вы не вписываетесь в политику построения той демократии, которая прописана вам с Европы, вы будете ізгоєм. Дивно це від вас чути, коли ви з Європи говорите нам про небезпеку Європи. Ні, пан Андрій, я б пане Олеже, я би з вами погодився. Єдине, що кожний телеканал, кожне ЗМІ має власника. Це може бути партія, може бути олігархи і тому подібне. Я думаю, що то саме Deutsche Welle теж, напевно, має якогось папіка, ну, олігарха. Але розумний власник, він ж не втручається. Наприклад, я працюю на КРТ. В нас тут немає цензури. Скажімо, я як блогер маю свою авторську програму, я так думаю, на телеканалі NewsOne. Мені ніхто не говорить, що я маю говорити. Тобто я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, я її доношу. Гаразд, дякую вам за такі актуальні відповіді. Нагадую, з нами на зв'язку був Олег Музика, політемігрант, до речі, єдиний політемігрант-журналіст в Німеччині. На жаль, це історія, ще в нього є із одеської трагедії, але ми якось про це згодом. Але, пане Олеже, дякую вам і до наступних включень. Щороку представники медіаспільноти б'ють на сполох через напади на журналістів. Утім, зазвичай безрезультатно. Чому так відбувається? Далі в сюжеті. Лише за останні півроку в Україні зафіксували 40 нападів на журналістів. Такі дані наводять у Національній спілці журналістів. Загалом за рік у нашій країні фіксують близько 100 випадків фізичної агресії щодо представників ЗМІ. Нещодавній приклад – напад на журналістів телеканалу КРТ під стінами Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Працівники медіа зібралися під будівлею на мирний протест проти позбавлення ліцензії. Однак акцію намагалися зірвати представники Нацкорпусу та Сі-14. Більше того, застосували до журналістів сльозогінні балончики. Неодноразово праворадикали застосовували силу до журналістів видання «Шарій.нет». Один з прикладів – сутичка під стінами апеляційного суду взимку. А зовсім нещодавно, у червні, біля Офісу президента відбувся мітинг прихильників Анатолія Шарія проти нападів на журналістів. Однак тоді акція закінчилася бійкою з представниками Нацкорпусу у метро. З нами на зв'язку голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Сергій Томіленко – український журналіст, редактор, громадський діяч, заслужений журналіст України, голова Національної спілки журналістів України. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, детальніше про статистику нападів на журналістів в нашій країні. Ну, а власне, безпосередньо, буквально за годину до нашого включення, ми оприлюднили вже оновлені дані щодо фізичних атак або щодо застосування сили до журналістів цього року. І, на жаль, ці цифри, вони страшні. 45 інцидентів застосування сили за 7 місяців. Дуже шоковані, що в Україні агресія це десятками відбувається на фоні системної безкарності. І тут ми не можемо, що лише там правоохоронці застосовують силу, або там політики великі, там якісь надзвичайно впливові люди виступають джерелом агресії. Наша загальна культура сприйняття журналістів, вона неприйнятна, і навіть громадяни, там власники магазинів, будь-яких установ, якщо вони не хочуть, щоб журналіст якби фіксував ті чи інші якісь обставини, вони кидаються з кулаками. Правоохоронців проводити, відкривати оперативні провадження. І головне, ми все ж таки вважаємо, що недостатньо лише відкривати, а важливо мати прецеденти вагомого покарання. І відповідно тоді це будуть закінчені справи, вони зупинятимуть нову агресію. Але до
На жаль, до цього моменту ми не маємо таких успішних кейсів. Не зупиняються також радикально збуджені громадяни. Вони так само, якби, якщо вони хочуть, якщо вони бачать, що журналіст порушує ті чи інші теми, які є небажаними для певних політичних угруповань, якого б там вони не були спрямування, то вони так само безкарно готові приходити, пікетувати, штовхати, от, чіпляти ярлики, ділити журналістів на певні якісь сорти. Звичайно, що ця вся атмосфера, вона неприйнятна. Ми засуджуємо Спілку журналістів України, ми інформуємо міжнародну спільноту наших міжнародних партнерів. Відповідно, ми закликаємо владу, щоб вона, знову ж, політично не використовувала, чи це ми говоримо про команду Порошенка, чи про команду Зеленського, якусь кон'юнктуру, яка склалася, там якусь таку атмосферу ворожнечі до журналістів, щоб влада не виступала, якби, отримувачем вигоди, що раз журналісти в небезпеці, значить буде певна самоцензура, значить можна ділити, значить можна десь нейтралізовувати критику, а влада має виконувати свій обов'язок. Будь ласка, я настільки зрозумів, що жодного випадку реального покарання там, де правоохоронці зреагували і затримали, я зрозумів, що немає реального покарання, жодного випадку? Ну, дивіться, ми не можемо говорити, що прям немає якби жодного випадку, просто велика частина проваджень, вони закриваються, не доходять до суду. Частина журналістів, наприклад, уже вона мириться, не хоче якби витрачати час, не вірить в справедливість. Ті розслідування, які йдуть в суд, вони зрештою, ну, знову ж, це дуже тривалий процес, і ті вироки, які йдуть, вони не вагові. Ну, наприклад, якщо це штраф там 300 гривень за побиття журналіста, це неналежне покарання, бо воно виходить, якби, це більше якби плата за побиття журналіста. От. Але з іншого боку, все одно окремі якісь прецеденти вже і в останній час якісь такі позитивні для журналістів. Зокрема, буквально днями в Полтаві все ж таки під тиском, я вважаю, це журналістської спільноти, громадськості, фіналізована справа про погрози Дарині Синицькій. Це журналістка, якій кілька років тому почали погрожувати в соцмережах, почали її цькувати, почали там порівнювати, що вона переселенка з Донбасу, відповідно, з нею треба розправити, що вона сепаратистка. При тому, що вона порушувала не глобальні якісь там теми, а порушувала локальні якісь там конфлікти і інші, інші. І от за ці погрози, які їй там, зокрема, активісту на ОНСО місцевий дав якоюсь командою, от поліція хоч і закривала провадження, але під тиском все-таки громадськості воно було відкрите, і зрештою йому він отримав вирок, хоч цей вирок зараз і умовний, але навіть отакий вирок уже журналісти полтавські, вони вже вважають, що це зупинятиме якби від нових погроз. Звичайно, система намагається якби і розслідувати якісь вироки. Ми говоримо, що все одно в Україні немає такого стереотипу в позитивному розумінні, як ми бачимо в країнах усталеної демократії, де дійсно зачепив журналіста, побив журналіста, то це невідворотні вагоме покарання. В Україні це більше якби виняток, коли покарають того, хто цькує, погрожує або б'є, ніж це система, що держава докладе всі зусилля захистити. І буквально я хотів би наголосити, що, на жаль, однією з найбільших трагедій, яка трапилася, це вбивство українського журналіста, журналіста-розслідувача в Черкасах Вадима Комарова. Пройшов вже більше рік, як його забили до смерті, але ми не бачимо належних зусиль правоохоронців до розкриття цього злочину. Ми вважаємо, що вбивство журналіста – це взагалі за межею, це надзвичайна ситуація, і принаймні відпрацювати всі версії і докласти максимум зусиль для розслідування вбивства в Черкасах, наша система, вона б могла. Це ми не говоримо про те, що це випадок, який корелюється в столиці, де можуть бути замовниками там вихідці з офісу президента, з Кабміну, з іншого. Ми говоримо, що це обласний центр. То може держава докласти зусилля, може міністр внутрішніх справ, генпрокурор, президент і інші об'єднати зусилля і показати професіоналізм слідчих і всієї системи у відпрацюванні оцієї однієї ситуації?
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи є реакція НСЖУ стосовно кібербулінгу довкола, скажімо так, віртуального вбивства Катерини Сергаскової? Ну, ви знаєте, і стосовно вчорашньої спроби СБУ рейдерські захопити телеканал 112. Я просто, мені ця тема близька, бо тому що я працював колись на 112 каналі, і я пам'ятаю, тоді його переслідували, тоді хотів Порошенко викупити його. Зараз ніби вже і Порошенка немає, вже ніби нова влада прийшла, і теж вони їм не подобаються опозиційні канали. Чи буде якась реакція очолювана вами організації? Ну, звичайно, ми як найбільше журналістське об'єднання, Національна спілка журналістів України, ми реагуємо власне на кожен інцидент, і ми безвідносно до того, які є власники того чи іншого ЗМІ, чи яка редакційна політика, принаймні, якщо ЗМІ працюють в українському правовому полі, якби вони вже це все є українські журналісти, які відповідно мають їхні права бути дотримані, і держава повинна їх захищати. Відповідно, вказаних вами інцидентів, звичайно, що ми висловили солідарність, підтримку з Катериною Сергаськовою, яка в результаті цькування от такого, яке розгорнулося, погроз, вона змушена була з родиною взагалі залишити межі України. Наразі вона за кордоном знаходиться. Ми спілкуємося з її командою. Ми спілкуємося з міжнародними організаціями. Ми занепокоєні, що досі поліція ігнорує звернення, письмове звернення щодо цих погроз і не відкрито провадження. На жаль, це прикрий такий, ну якби виняток, як правило, у нас вже особливо після парламентських слухань з питань безпеки, коли в минулому році, наприкінці минулого року, розглядались на найвищому рівні питання захисту журналістів, то у нас якраз поліція оперативно відкривала провадження, принаймні відкривала ці впровадження розслідування. По Сергаськовій, на жаль, іде на паузі. Ми звернулися і допомогли, передали вже звернення до Комітету Верховної Ради з питань свободи слова від заборони з тим, щоб все одно ця ситуація була відслідкована і щоб журналісти не боялися, що в Україні не було заборонених тем. Або принаймні це заборонені теми, принаймні законом заборонені в цивілізований спосіб. Там ми говоримо мова ворожнечі, там пропаганда нацизму або інше. І в законний якийсь спосіб держава би тоді регулювала саме оці певні теми, які ніхто не заперечує проти якихось обмежень в цивілізований спосіб. Щодо 112 каналу, то так само ми на сьогодні занепокоєні розвитком ось цих подій. І ми вважаємо, що будь-який інтерес до господарської якоїсь тематики, до зміни власників будь-якого каналу, це може бути темою для розслідувань. Але разом з тим, очевидним політичним характером і перебігу цього розслідування є спроба заволодіти активом і фактично спроба вплинути і змінити редакційну політику телеканалу. Бо фактично СБУ і прокуратура своїм позовом, вони, говорячи про те, що в них є інтерес до господарського активу як такого телеканалу, але насправді вони хочуть отримати можливість повністю управляти, а управління медіа-активом – це насамперед управління редакційною політикою. Тому, знову ж таки, ми проти того, щоб брала на себе оці функції управління змістом, керування журналістами, зміною менеджменту і інше, інше. Лише після того, як вже суд встановить, що якщо насправді там були якісь порушення господарського характеру, але лише по факту того, коли остаточно буде господарські всі питання з'ясовані, доведені, то вже тоді може бути відбуватися оця зміна власності управління. До цього часу ми будемо вважати, що це є спроба захоплення і спроба нав'язати, якби цензурувати зміст того чи іншого медіа. Дякуємо, Сергію, за вашу глибоку стурбованість. Сподіваємося, що з часом навіть ми дочекаємося заяви від очолюваної вами такої почесної організації, навіть стосовно ситуації довкола нашого телеканалу КРТ, який знищує Нацрада. І, власне, у нас зараз є вже на завершення вам питання. Чи не здається вам, пане Сергію, що саме Нацрада зараз стала для ЗМІ оцим цербером, який на вимогу, ймовірно, на вимогу влади знищує неугодні опозиційні телеканали? І взагалі, чи існує в зв'язку з тим свобода слова в Україні?
Ну, власне, щодо ситуації КРТ, ми вивчаємо зараз всю ситуацію, всю саме позиція до засідання, де прийнято нібито про озвучено одне рішення, на документах є інше рішення, тому ми зараз просто з'ясовуємо, бо ні ми, ні експерти міжнародні, ми не можемо зрозуміти, якою ж є точка зору якби медіарегулятора, за яку вони готові нести, зокрема, публічну і непублічну відповідальність. Щодо ролі взагалі Нацради, то ми раніше на наших дискусіях щодо актуальних загроз в свободі слова говорили, що Нацрада в українських реаліях – це батіг, який влада може використовувати проти неручних і незручних телерадіоканалів. Відповідно, ми проти того, щоб існував такий батіг, ми, відповідно, проти посилень повноважень Нацради, і ми за те, щоб Нацрада, в першу чергу, вона була підзвітна медіаспільноті, підзвітна суспільству, і вона не диктувала якби, з позиції того, що вони мають великі повноваження, а вони звітували, що вони цими повноваженнями не зловживають. На жаль, у нас така культура до останнього склалася, що Нацрада, вона дійсно відірвалася, і вона вважає, що в них є ті широкі повноваження, які вони можуть безкарно використовувати, і навіть більше, на сьогодні вони лобіюють підтримки медіазаконодавства для того, щоб Нацрада стала мегарегулятором не лише для телерадіопростору, а й для онлайн-медіа і друкованих ЗМІ. Ми рішуче заперечуємо цьому, і ми вважаємо, що перше завдання, яке мають ставити перед собою депутати, взагалі, якби в українських реаліях, завдання повернення або встановлення довіри до медіарегулятора Нацради з питань телебачення і радіомовлення, що вони приймають справедливі рішення, що немає відсутня вибірковість в підході до перевірок. Єдине ставлення, що в нас всі канали або всі суб'єкти, які регулюються, вони в однакових повноваженнях. А в нас, на жаль, при зміні команди на Банковій змінюється відповідно інтерес Нацради до перевірки тих чи інших телеканалів або суб'єктів. Цього не повинно бути, і медіарегулятор не повинен настільки демонструвати свою політичну залежність. Дякую, пане Сергію, вам за актуальну розмову. Вибачаюся за певні технічні неполадки під час ефіру. Нагадую, що з нами на зв'язку був Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. І з вами був я, Руслан Коцаба. Ми говорили про свободу слова в Україні. Пам'ятайте, за нами стежать.